Олена Зеленська купила Бугатті за 4,5 мільйона доларів. До Києва з планом миру прибув посланець Путіна. Чоловіка мобілізували з переламаною ключицею. В Росії цілий день палає авіабаза. Українського водія позбавили водійських прав на 56 років. Та в Ізраїлі бунтують ухилянти. Не хочуть йти на службу в армію. Про все це розповім за мить. У студії Яна Кочкурова, і ми починаємо. У Курську вже кілька годин горить, палає військова база. В телеграм-пабліках припускають, що на численних відео у вогні саме центральна авіатехнічна база 3754 військової частини 13830. На місці працюють 10 одиниць спеціальної техніки та 60 осіб особового складу МНС. Ані причини, ані кількість постраждалих не розголошуються. Жінка-окупант. Українські військові оператори FPV-дронів батальйону Strike Drone Company 47-ї бригади зафіксували на передовій у ворога жінку-засуджену. Момент її поранення і перев'язки навіть зняли на відео. Командування підрозділу зазначає, що росіянка була добре підготовлена та мала якісну амуніцію. Щоправда, це не врятувало її від FPV-дрону. Ухилянців зашили у стінку мікроавтобуса разом з цигарками. Все нові способи переправити ухилянців за кордон вигадують ділки. Навіть поєднують два нелегальні бізнеси. Так мешканець Закарпаття облаштував нішу в бусіку, а в неї запхав двох втікачів з України, з яких взяв 30 тисяч доларів. А ще в обшивку машини зашив 20 тисяч пачок сигарет. Пасажири вже отримали адмінпротоколи, а на водія чекає кримінальна відповідальність. Олена Зеленська купила преміальну автівку Bugatti Turbillon за 4,5 мільйони євро. Принаймні про це розповідає нібито представник французького автосалону. Première propriétaire de la voiture Bugatti Tourbillon sera l'épouse du président ukrainien Olena Zelenska. Avec les représentants de Bugatti Automobile, nous avons organisé une présentation privée de Bugatti Tourbillon à la délégation ukrainienne. Ми б, можливо, покритикували пані Зеленську за це, або щиро пораділи, якби це не було фейком, який розійшовся мережею через російські пропагандистські ресурси. Його розвінчав Центр протидії дезінформації при РНБО. Пушку кремлівські брехуни запустили через французьке видання «Verite Cache», яке було створене буквально 9 днів тому. Окрім фейку про Зеленську, сайт забитий публікаціями з російським баченням війни РФ проти України. Основа пропагандистської новини про Bugatti – коментар нібито працівника автосалону. На відео він розповідає про проведення закритої презентації елітного авто спеціально для української делегації. Та насправді фактчекери з'ясували, що сторінка в інстаграмі цього так званого продавця має лише 4 публікації. І перша опублікована 4 дні тому. Аналітики підкреслюють, що чоловік у кадрі має ознаки штучно згенерованого дипфейку. Експерти припускають, що фейк Кремль запустив напередодні саміту НАТО для того, щоб дискредитувати керівництво України. Двоє військових та дівчина в рожевій перуці здавали ворогу розташування ППО Одеси. Їх затримала Служба безпеки України. Компанія зрадників систематично об'їжджала обласний центр та Одеський район з метою виявлення систем протиповітряної оборони. А далі фотографували їх та позначали відповідні геолокації на Google картах. А ще диверсанти розставляли по морському порту Одеси замасковані бездротові магнітні камери. Містом пересувалися на таксі, а дівчина для конспірації міняла перуки. Усіх трьох арештували. Їм загрожує довічне ув'язнення. Пентагон підготує додатково ще 10 українських пілотів для роботи на F-16.
Поки що це лише план-пропозиція. Група демократів Палати представників звернулася з такою ініціативою до Пентагона. Зокрема, до міністра оборони Ллойда Остіна, підкресливши, що це може суттєво вплинути на результат війни, оскільки до кінця року Україна отримає більше винищувачів, ніж матиме пілотів. Вплинути на хід війни в певній мірі може і зміна позиції угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана. Та чи варто українцям чекати цього від того, хто неодноразово засвідчував свою прихильність Кремлю? Та що взагалі означає візит Орбана до Києва? Про це все далі в сюжеті. Перший візит від початку повномасштабної війни. Скандальний політик, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан прибув до Києва. Востаннє прем'єр Угорщини був в Україні ще у далекому 2012 році. Про несподіваний візит Орбана першим написало британське видання The Guardian з посиланням на власні джерела. Вже сьогодні вранці офіційний Будапешт підтвердив візит свого лідера. Відомо, що проросійськи налаштований політик, який послідовно критикує військову допомогу ЄС і НАТО Києву, відвідує Україну наступного дня після того, як його країна розпочала голову в Раді ЄС. Так, на вулицях української столиці вже бачили кортеж Орбана, який прямував на Банкову, де була запланована зустріч із президентом Володимиром Зеленським та іншими топ-посадовцями. Керівник прес-служби угорського прем'єра заявив, що найважливішою темою дискусії буде можливість досягнення миру. Крім того, Віктор Орбан і Володимир Зеленський також обговорять актуальні питання угорсько-українських двосторонніх відносин. Водночас, як пише видання The Guardian із посиланням на джерело в Будапешті, передумовою цієї зустрічі було розв'язання питання прав національних меншин в Україні. Протягом останніх тижнів нібито вдалося досягнути домовленості по цьому питанню. Вже згодом після зустрічі в Києві Зеленського та Орбана угорський політик попросив українського президента розглянути можливість припинення вогню, оскільки це прискорило темп переговорів з Російською Федерацією. На його думку, війна дуже інтенсивно впливає на безпеку Європи. Ми дуже високо цінимо усі ініціативи пана президента Зеленського заради досягнення миру. Я розповів панову президенту, що ці ініціативи потребують багато часу. Саме через правила міжнародної дипломатії вони дуже ускладнені. Я попросив пана президента подумати про те, чи не можна трошки інакше піти, зробити перерву, прирвати вогонь і потім почати продовжити перемовини. Якою була на це відповідь Зеленського, наразі невідомо. Також Орбан наголосив під час зустрічі, що Угорщина готова підтримати модернізацію української економіки, а також має намір допомагати Україні у період свого головування в Раді ЄС. Крім того, лідери країн за результатами зустрічі заявили, що Україна та Угорщина готують договір про двосторонні відносини. Вони підкреслили, що зустріч стала важливим кроком для вирішення проблем, накопичених протягом тривалого часу, та домовилися працювати над угодою. Орбан на зустрічі із Зеленським пообіцяв відкрити першу українську школу на території Угорщини. Угорський прем'єр не став пов'язувати це рішення із аналогічними очікуваннями від України, але згадав, що розраховує також на розуміння Україною потреб угорському мовної меншини, що традиційно проживає на Закарпатті. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден розкритикував рішення Верховного суду щодо президентської недоторканності. Байден вважає, що висновок суду – це продовження атаки на давні юридичні основи американської нації. І фактично суд створив небезпечний прецедент, який означає, що Трамп навряд чи постане перед судом до виборів 5 листопада за свою роль у намаганнях споплюжити вибір американського народу у 2020 році. Байден переконаний, що є ризик перетворити президентів на королів. Він закликав американців проявити незгоду, не підтримуючи Дональда Трампа на виборах у листопаді. Америка побудована на принципі «ніхто не вищий за закон», навіть президент. Після сьогоднішнього рішення не існує жодних обмежень на дії президента, включно з обмеженнями з боку закону або Верховного суду. Американський народ має право до виборів отримати відповіді в суді про те, що відбувалося 6 січня.
Однак із сьогоднішнім рішенням це навряд чи станеться. Американський народ має вирішити, чи хоче він знову доручити владу людині, яка спробувала незаконно утримати владу. Зазначимо, що суд постановив, що Трамп не може бути притягнутий до відповідальності за будь-які дії, які входять до його конституційних повноважень як президента, але може бути притягнутий до відповідальності за особисті дії. Ця постанова вперше визнає будь-яку форму президентського імунітету від судового переслідування. У Чернігові 3 роки в'язниці і статус ухилянта отримав чоловік зі зламаною ключицею. Суд визнав винним місцевого жителя за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Сам чоловік розповів, що у серпні минулого року пішов до ЦНАПу, аби виписатися з квартири. Там його направили до військкомату, де забрали військовий квиток і відправили на медогляд. Лікарі встановили діагноз – консолідований перелом правої ключиці. Та все ж визнали його придатним до військової служби. Тож за 6 днів він мав вже прийти до ТЦК, аби служити. Позбавили водійських прав на 56 років. У такий спосіб покарали керманича на Рівненщині – водія, який постійно сідав за кермо під мухою. Останнім днем керування автівкою для порушника стало 15 квітня 2024 року. Тоді він їхав на машині Ford Escort з явними ознаками наркотичного сп'яніння. Поліцейські помітили звужені зіниці, які не реагували на світло, виражене тремтіння пальців рук, неприродна блідість обличчя. Від медогляду водій відмовився, та від покарання це не врятувало. Суддя Гощанського районного суду Петро Тишкун з огляду на всі ці провини вирішив, що грошове покарання не надто дієве, а тому позбавив його прав на понад півстоліття. До речі, це той самий представник Феміди, який раніше призначав підсудному читання кайдашевої сім'ї. Без туалетного паперу дефіцит стратегічного в лапках продукту може чекати на українців через зупинку Обухівського картонного заводу. Керівники підприємства б'ють на сполох, бо мобілізація забирає в них працівників, яких немає ким замінити. У коментарі представники заводу уточнюють, що є посади, де за вимогами охорони праці можуть працювати лише чоловіки. А отже, жінками їх не замінити. До того ж, навчання на деяких спеціальностях може тривати кілька років. Тому, якщо їх мобілізують, зупиниться все виробництво. Ухилянти влаштували масовий мітинг серед Єрусалиму. І мова не про українських втікачів. На вулиці ізраїльського міста проти обов'язкового призову вийшли ультраортодоксальні євреї. Демонстранти підпалювали на вулицях сміття і напали на машину міністра будівництва. Ізраїльська поліція повідомила, що протестувальники кидали каміння, палили багаття, підпалювали сміттєві баки. Тому для розгону натовпу поліцейські використали водомети, наповнені скунсовою водою. А якої думки ви про мобілізацію вірян? Пишіть в коментарях, а ще підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити більше інформації про головні події в Україні та світі. Побачимось!